Пол питає: добрий вечір. Як можна розіграти вузол, щоб не затікала дощова вода? Не зрозумів, що значить розіграти. Димохід з котельні виходить під кутом 45 градусів в основу труби, котра стоїть на вулиці. Ось я не дуже розумію питання, чесно кажучи. По-перше, навіщо під 45 градусів? Ну, от кому прийшло в голову таке, Пол? Знайдіть його і скажіть, що він не молодець. Не можна так робити, хлопці. Ну, якщо я правильно зрозумів, тому що важко мені зрозуміти такі питання, чесно кажучи. Наша котільна, наша труба стоїть і підключення під 45 градусів. Ну ось хто так робить, скажіть мені. От кому ума хватило? Як можна я не розумію, що значить розіграти вузол. Дивіться, ми не можемо з вами заставити воду текти по-інакшому, як вниз. Хочемо ми цього чи ні. І ось виходить, коли такі дуже великі тропічні дощі з вітірком, то вода хліще по цій трубі, і вся вода біжить ось сюди. Плюс вода хлище ось сюди, і вода біжить ось сюди. І ось тут виникає питання: ну навіщо створювати собі проблему, а потім її героїчно преодолювати? Коли ви можете підключитися під отак горизонтально. І вам треба підключатися горизонтально. Під 45 можете отут залишитись, внутрі приміщення. Але тут тільки горизонтально. Тому що вода біжить, ну, знову, вода біжить сюди, і вода буде бігти ось сюди. Зрозуміло? Ну, все. Тому тут от, кажете замовнику: вибачте, але привіт тим, хто це робив, ми будемо переробляти. І все, і переробляєте. І якщо вам скажуть: ні, це гроші, неможливо, ви щось там придумайте, ну, ви скажете: гаразд, але без нас. І все. І нехай ішуть іншого. Чому? Тому що якщо ви зробите, ну, отак залишите, як є, проблема буде. І проблема буде постійно. Тому що через рік воно тут почне десь текти. Або через рік отут на стіні буде вже все зелене, мох буде рости. І до вас прийде замовник і скаже: ну вибач, парень, ти ж зробив, ти ж мені обіцяв. Ну давай виправляй. І гроші він вам не дасть на те, щоб виправити це. А вам воно потрібно таке? Мені не ні. Або скаже: а я зараз всьому нашому селу розповім, який ти халтурщик. Вам це потрібно? Ні. Тому репутацію ви можете зберегти двома способами. Перший – відмовитись не робити халтуру. І другий спосіб – робити все так, щоб не було потім проблем. Ну, є ще третій спосіб, але він дуже важкий. Тому що треба змінювати місце проживання, прописки, фамілію, ім'я, отчество, телефони і так далі. Дякую, Тетяна.